Перший місяць політичних перегонів. Протягом червня на Миколаївщині помітну агітаційну кампанію проводили 53 суб'єкти виборчого процесу, 15 політичних партій та 38 кандидатів по мажоритарних округах. Про це і не тільки говорили сьогодні на прес-конференції «Опори». Дмитро Баштовий, координатор спостереження громадянської мережі «Опора», відзвітував. Процес реєстрації кандидатів у народні депутати України завершився 25 червня. За цей період Центральна виборча комісія зареєструвала від Миколаївщини 88 кандидатів-мажоритарників та 45 кандидатів, які балотуватимуться у Верховну Раду за виборчими списками партії. Тож, найбільш розповсюдженими формами агітації в регіоні стали використання місцевих засобів масової інформації – та прямої роботи з виборцями. Причому партії були широко представлені в ЗМІ та зовнішній рекламі, а кандидати по мажоритарних округах більше уваги приділяли прямій роботі з виборцями. Найбільше все ж таки у нас є кандидатів на 127-му окрузі, це 18 кандидатів, і на 129-му 17 кандидатів. Так само ми маємо, хочу зауважити, що 127-й округ має також двох двійників, одного з кандидатів Ігоря Дятлова. По суті, практика вже нинішня показує, що поліція може відкривати кримінальні провадження за цим. Ми розуміємо, що ніхто не може змусити не балотуватись кандидатів, які мають одні ж ці самі прізвища відповідно до якогось більш впізнаваного політика, але все ж таки це може свідчити про 157 статтю перешкоджання здійснення свого права.